Зранку у Черкасах десятки активістів пікетували Соснівський суд. Люди обурені рішенням, яке ухвалили у п'ятницю у справі вбитого журналіста-майданівця Василя Сергієнка. Його жорстоко закатували у квітні 2014 року. Замість тримання під вартою колегія суддів призначила застав організатору і одному з виконавців убивства. Вадим Мельник має внести 2 мільйони гривень, а Віктор Горбинок – 800 тисяч. Цю резонансну справу слухали у суді вже 3,5 роки, і кожне засідання відбувалося з гучними скандалами. Загалом на лаві підсудних 6 обвинувачених, адвокати повсякчас намагаються звільнити їх з-під варти. Ухвала суду стала справжнім шоком і для активістів, і навіть для правоохоронців. Після результативної частини у залі засідань зчинилась бійка, але своє рішення судді так і не скасували. Це суддівський безпреділ. Якось так можна. Очевидно, що вони були дуже зацікавлені в тому, щоб прийняти саме таке рішення. Не знаю, скільки це було тисяч зелених аргументів, якби їм для цього дано. Для всієї України це безпрецедентне рішення. Людей з такими тяжкими статтями ще жодного разу під заставу не випускали.